голова Бродівської районної ради Євген Васильович Швед, заступник голови Віра Підгрушна вітають сьогодні з ювілейним днем народження Надію Романівну Котовську, голову Станіславчицької сільської ради 2, 3, 4, 5, 6 скликань, яка пропрацювала в органах місцевого самоврядування 22 роки. Отож, бажаємо вам, Надія Романівна, міцного здоров'я, довголіття, благополуччя і радості. Хай кожен новий день вашого життя приносить вам лише добро. Нехай доля завжди буде прихильною до вас і до вашої родини. І ще багато років прикрашає ваш дім злагодою, щастям і радістю. Залишайтесь завжди такою молодою і життєрадісною. Хай усе зроблене вами добро повертається сторицею. Дякуємо вам за вашу професійність, віддану працю на благо територіальної громади Бродівщини. Ваш ювілей – це не тільки ваше свято, радіють ваші друзі, рідні теж. Хай Бог пошле іще років багато, здоров'я, щастя, радості без меж. Нехай добро наповнюється хата достатком, щирістю і сонячним теплом. Хай буде вірних друзів в ній багато, прихильна доля огорта крилом. А весни будуть світлі, легкокрилі, не буде втоми лагідним рукам. Нехай здійсняться те, що не збулося, і добре серце не підкориться рокам. Надія Романівна, з ювілеєм вас, і нехай усе, що ви задумали, неодмінно здійсниться. Жінці потрібна казка, гарні вінки, слава. Жінці потрібна ласка і кожен день дива. Жінці потрібен погляд, так що аж наскрізь пік. Жінці потрібен поряд сильний чоловік. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки і уста. Кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Жінці потрібен дотик серця, душі і руки. Жінці потрібні котики, ружі, тюльпани і бузки. Жінці потрібна сладкість, впасти в сльозах на грудь. Жінці потрібна радість, а не весила нуть. Кохайте жінку, кохайте жінку, цілуйте руки і уста. Кохайте жінку, найкращу жінку, єдину жінку на всі літа. Жінка завжди готова на чоловічий шал. Жінку цілуйте знову, щоб аж цвіла душа. Жінці потрібно красиво, щастя весь вік прожив.